Український боксер у легкій вазі Денис Берінчик сьогодні проведе захист титулу інтернаціонального чемпіона за версією WBO у бою проти японця Ніхіто Аракави. На його рахунку 40 боїв на професійному ринзі та 32 перемоги. За рейтингом WBO Аракава наразі на 4 рядки вище від Берінчика. Дивіться пряму трансляцію поєдинку на Інтері вже о 22:30.